Слава Україні! Друзі, в Україні зараз небезпечна ситуація. Московський окупант, як ви знаєте, нас атакує. І українці відчайдушно відбиваються, мають вже свої перемоги. Так само і батальйон територіальної оборони ОУН бореться вже на двох відтинках Московсько-Українського фронту. Досить вдало. Закликаю українців мобілізовуватись, давати до лав батальйону територіальної оборони ОУН. І допомагати нам. Закликаю волонтерів нам допомагати, тому що потреби виникають потрібно. Це, по суті, вже як розходні матеріали. Броніки, каски, теплий одяг, спальники, потрібні машини, пальне або гроші на пальне. Ну і обов'язково, в першу чергу ще раз, це мобілізація. Потрібні чоловіки, які готові боронити свою землю. Ми навчимо, проведемо мінімальний курс поводження зі зброєю і поставимо вас уже битись за батьківщину. А волонтери, допомагайте нам, бо це дуже важлива боротьба, вітряної боротьби за безпечення. Хто не наважується боротися за вільну Україну, принаймні не заважайте. Я вірю в перемогу, ми обов'язково переможемо, ми розіб'ємо цю московську навалу і отримаємо, помріємо свою українську самостійну соборну державу. Слава нації!